на порятунок здоров'я і життя людей Володимира Сергійовича Манкевича. Право відкрити меморіальну дошку надається Біляйському міському голові Михайлу Петровичу Бухтіярову, Григорію Васильовичу Кошульському, заступнику керівника станції Дністер, і Віктору Ксенофонтовичу Коріпанову, ініціатору створення цієї дошки. Під ваші оплески. Пам'ятають не за тим, скільки років він жив. Викарбовують пам'ять про себе не посмішкою, не словами. Пам'ятають, як він безкорисливо людям свій хист віддавав, як свій вік рахував порятованими ним людськими життями. Тут часто проходять на роботу працівники станції. Тут полюбляють гуляти матусі з дітьми, діти і закохані пари. Тут вирує життя. Тут живуть люди. Саме заради цього жив і віддавав усі сили і таланти улюбленій справі великий лікар Володимир Сергійович Манкевич. Прошу пам'ятати і вшанувати пам'ять про велику людину квітами до меморіальної дошки. Нехай живе у нашій пам'яті вічно. Що не перебуває?